Його автомобіль – це відділення інтенсивної терапії на колесах, каже засновник і генеральний директор громадської організації Ambulance for Kids Марк Фрідріх. З початку повномасштабної війни парамедик з Німеччини допомагає вивозити українських дітей з прифронтових територій, а також транспортувати важкохворих пацієнтів до 18 років за кордон. У його автомобілі, розповідає, є і обладнання, і ліки, й іграшки. У нас є великий монітор, крім малого монітора, який відображає показники кювеза. Також є гематологічний аналізатор. Ось, власне, сам кювез. Він пристосований для транспортування на проблемних дорогах. Є підігрів, є вакуумний матрац для фіксації, є отака сіточка теж для додаткової фіксації. На цій платформі в нас є для вентиляції один апарат і дублюючий його є. Марк Фрідріх розповів, що у Німеччині працював у відділенні інтенсивної терапії новонароджених та педіатрії. Він каже, 2 роки тому, коли почалась повномасштабна війна, приїжджав як медик-волонтер в Україну. Я вирішив, що можу допомогти українським дітям під час війни. Діти – це не дорослі. Їм потрібно зовсім інше обладнання. Оті стандарти лікування, які є в Німеччині, я хочу застосовувати і в Україні, зокрема для новонароджених дітей. Парамедик-волонтер за рік вивіз на лікування за кордон приблизно 100 українських дітей. Серед них – сестри-близнята з Тернополя, каже керуюча дитячим напрямком громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Ірина Тимчук. Діток було вивезено до Жешова, власне, ось цим автомобілем, а Жешова вже літаком транспортували до Німеччини. Де вони зараз і знаходяться на лікуванні, на реабілітації. У Тернополі Марк Фрідріх планує налагодити співпрацю з місцевими лікарями-педіатрами. Для цього він зустрівся з медиками обласної дитячої лікарні. У їхньому закладі є діти, які потребують лікування за кордоном, каже гендиректор обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. У нас є 3 дитинки після аварії, яка була на вихідні дні, і маємо ще дітей 2 травмованих, і одну із таких дітей, одну дитину. Я звертався з проханням, коли стабілізується її стан, щоб можна було її транспортувати у клініки Німеччини і надати всю необхідну допомогу. Наступним регіоном, який відвідає Марк Фрідріх, буде Прикарпаття. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.